Помста за удар по 128-й бригаді ЗСУ. Внаслідок операції птахів Мадяра ліквідовано десятки загарбників, ще сотню було поранено. Про це повідомив командир групи аеророзвідки Роберт Броуді. За словами воїна, у противника є втрати серед командного складу. Сама операція Сил оборони прийшла ще в неділю, 19 листопада, у день ракетних військ та артилерії РФ. Прямо в момент урочистого нагородження 810-ї бригади морської піхоти армії РФ, як каже Мадяр, саме місце на узліссі було ретельно підготовлене та замасковане росіянами, однак це їх не вберегло. І до наступної новини. Між тим, у соцмережах вже показали відео цього моменту прильоту «Хаймарс» по Старобешеву, де проходить святковий концерт на честь нагородження 810-ї бригади морської піхоти Росії. Всього в результаті прильоту було ліквідовано близько 25 військових Російської Федерації, а також їх посібників. Поранених – близько сотні.